Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо цикл програм про діяльність громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації. Сьогодні у нас в гостях головний атаман Житомирського округу міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке», директор Житомирського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів, член гуманітарної ради при Житомирській обласній державній адміністрації, голова комісії з питань соціального захисту інвалідів, ветеранів та пенсіонерів Ярослав Возний. Вітаю вас, пане Ярославе. Ради бачити вас в нашій студії. Завершується 2016. Я знаю, що ваша комісія була однією з активних комісій у 2016 році. От яким він був для вас, як для члена громадської ради? Що вдалося зробити? Да, можливо, дійсно, що не вдалося зробити? Дійсно, підходить до завершення 2016 рік. Він був непростий для нашої держави, для роботи нашої громадської ради, для нашої комісії. Але в цілому ті завдання, які ставилися і комісією, і членами цієї комісії, вони були виконані, тому що люди, які прийшли для роботи в громадській раді, це було не як самоціль, це було як старт для того, щоб реалізувати себе як людину, як особистість. Тому члени нашої громадської ради, які ставили при собою завдання, в цілому виконали. Ну, наприклад, Гарійович наш, Паламарчук, який опікується людьми бездомними, в нього була одна із основних пріоритетів його роботи в плані соціального захисту осіб бездомних – це, що було соціальне замовлення від держави, і він таки отримав від міської адміністрації, від міської ради, і може більш плідно реалізовувати свої задуми. Якщо ми говоримо про Ольгу Маньковську, з якою ми також були, це одна із активістів «Берегині Полісся», які займаються реабілітацією і терапією дітей з інвалідністю. Також вона стала за завдання для того, щоб була більш плідною і дієвою державна підтримка. І вона таку підтримку отримала з обласного бюджету. І таких прикладів можна приводити немало. Тобто людина, яка хоче себе реалізувати і свої плани через громадськість, і з опорою на державні ресурси, на державні установи, якщо вона сильно цього хоче, вона добивається. Я хочу сказати, що ми ж працюємо не тільки як самоціль в одній громадській раді чи в одній комісії. Ми працюємо з іншими соціальними партнерами. От як елемент роботи громадськості, і щоб реалізовувати задуми через за допомогою держави. Є громадська організація «Молодь, жінка, сім'я», ви знаєте, Неля Ковалюк. От. Вона також громадський активіст. Через громадськість вона свого часу була депутатом міської ради. А зараз, як громадський активіст, була запрошена, я членом виконавчого комітету. Тобто ті задумки, які є, вони через своїх подопічних, тими людьми, які не опікуються, вона може реалізувати цей потенціал, ще будучи як членом виконкому. От. Є, ви знаєте, фонд «Людяність», який Юрій Миколаївич Журбенко очолює. Це громадська робота. А разом з тим його активність була помічена, оцінена, і він є радником голови обласної державної адміністрації з питань людей з інвалідністю. Тобто таких прикладів можна проводити досить багато. І я вважаю, що одним із елементів того, що через громадськість люди себе реалізовують і надають допомогу тим, хто цього потребує, приходячи в органи виконавчої влади чи в інші структури, це є нормально. Тобто куколка робиться метеликом. Да? І ось така спільна робота з одного боку громадської активності, креативності, якийсь політ фантазій і думок, а з іншого боку ті фінансові ресурси, які обмежені, але вони є, державних установ, вони врешті-решт роблять якийсь результат. Тому я думаю, що в цілому діяльність нашої громадської ради, тому що наш голова громадської ради, коли пропонував мені сьогодні зустрітися з вами, він попросив, щоб сказати в цілому про діяльність цілому громадської ради. От одним з останніх наших засідань на правлінні громадської ради це було заслуховування бюджету, а також програми соціально-економічного розвитку області на майбутній 2017 рік, де були присутні начальники управлінь, заступники департаментів, всіх управлінь і департаменти обласної державної адміністрації на розширеному засіданні. Безумовно, громадськість не може яким чином, корінним чином вплинути на ті обмежені ресурси, на тих прийняті вже фахово підготовлені плани. Але разом з тим була думка занесена, значить, на цьому засіданні така, що треба бути не статистами, а треба неформально підходити до вирішення тих чи інших програм і пропонувати
новизну, з урахуванням специфіки нашого регіону, специфіки села, селища, міста. От, от таким чином. Тому були, я думаю, що з одного боку почули громадські активісти ті цифри, від яких нікуди не відійти, а з іншого боку і представники влади, вони почули ті думки активістів, які не завжди, може, комусь подобаються, але до них треба прислуховуватися, і в них є золоте зерно. Так. Ви вже 3 місяці як директор Житомирського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів. Я вас вітаю. Дякую. З цієї посади. От скажіть, будь ласка, що взагалі являє собою ця організація, її мета, цілі? Що вдалося зробити? Чим ви взагалі займаєтеся? Спасибі за запитання. Дійсно, що останніх неповних 3 місяці мене було призначено директором Житомирського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів. Дещо неочікувано це було рішення прийняте. Я хотів би подякувати, користуючись можливістю, колишньому директорові Володимиру Станіславовичу Пришківському, який понад 25 років очолював наше житомирське відділення. Зараз він є директором київського відділення, і його досвід, його авторитет, я думаю, що принесе користь відділенню в Києві. Спасибі вам велике. Ви знаєте, за ці 3 місяці саме ми говорили про громадськість. Так, я прийшов взагалі в обласне відділення завдяки тому, що займався активно громадською роботою. І Володимир Станіславович мене запросив своїм заступником. А тепер, коли я став директором, моєю основною завданням стало дати новий імпульс роботи відділення, тому що безумовно від мене очікують, як від нової людини, дій. І я від себе очікую. Тому що життя йде, воно продовжується, змінюється сама ситуація в державі, змінюються самі громадські активісти. І тому одним із перших моїх рішень було це ініціювати створення при Житомирському обласному відділенні Фонду соціального захисту інвалідів дорадчу консультативну громадську раду. При відділенні фонду. Хоч ми не є державною установою, але ми є бюджетною установою системи Міністерства соціальної політики. І тому створення такої ради абсолютно доцільне. Я це обговорив разом з громадськими активістами на ініціативній групі, коли ми готували відзначення Міжнародного дня людей з інвалідністю, яке було 3 грудня. Отримав від них добро і підтримку. І мною були запропоновані звернення до всіх управлінь та департаментів обласної державної адміністрації, а також до органів центральної виконавчої влади, які діють на теренах нашої області. 15 інстанцій були направлені листи, були обговорені кандидатури. І хочу сказати, що на сьогоднішній день всі директори департаментів управлінь, і я їм щиро дякую, відгукнулися і рекомендовані фахівці, спеціалісти до нашої дорадчої консультативної ради. Зараз ми закінчуємо розробку основних документів і положень цієї ради, щоб воно було неформальним, щоб воно надавало ці засідання і збори з однієї сторони всіх фахівців обласної державної адміністрації, органів центрального управління, а з іншого боку громадських активістів, щоб воно було в такий симбіоз, якби науковий такий центр щодо реалізації державної політики щодо соціального захисту людей з інвалідністю на теренах Житомирської області. Тому що неправильно думати, що має тільки Міністерство соціальної політики займатися цим питанням, чи Департамент соціального захисту, чи один фонд. Це робота всього суспільства. Але кожен має знайти своє місце в цьому процесі і виконувати свої функції. І я хочу сказати, що недавно відбулось засідання комісії з питань інвалідності при Кабінеті міністрів України, який очолює Розенко, віце-прем'єр з гуманітарних питань. І саме там було і це сказано, що це не робота Міністерства соціальних, не тільки Міністерства соціальних політик, а на місцях це те, що ми зараз створюємо. Тобто кожен має знайти своє місце. Якщо це охорона здоров'я, то відповідно є свої функції. Якщо це держпраця, безумовно, це дуже великий об'єм роботи, це робота збереження робочих місць, створення нових робочих для осіб з інвалідністю і все таке інше. Що стосується нашого відділення фонду, воно працює понад 25 років. Це абсолютно європейська норма, абсолютно цивілізована норма, коли на всіх підприємствах, організаціях, установах має бути квота, де мають працювати люди з особливими потребами. Це цивілізована норма. І коли Валерій Сушкевич був один із ініціаторів і творцем цього закону,
щодо основ соціальної захищеності інвалідів України. Є такий закон. Зараз, до речі, в нього будуть внесені певні зміни за ініціативи громадськості і Кабінету міністрів. То смисл такий, що якщо підприємство, організація, установа має 8 чоловік і більше, там має бути квота представлення людей з інвалідністю. Якщо людина не працевлаштована, тобто роботодавець не хоче виконувати норму закону, він має сплатити певні штрафні санкції, тобто надати фінансову допомогу, які кошти, які підуть на виконання тих чи інших соціальних програм. Я хочу сказати, що у нас в цілому і конкретно виконується план виконання при оцих от нормах закону на 156%. Тобто в цілому роботодавці всіх форм власності і державних установ, і частних, вони виконують таку норму. Є, безумовно, підприємства, і їх також немало, які не хочуть реєструватися у відділенні фонду, яким чином, і не працевлаштовують осіб з інвалідністю. Тому вони вибирають, що їм краще, чи привлаштовують, чи платять середньооблікову ставку, середньомісячну зарплату за рік до фонду соціального захисту інвалідів. Ці кошти спрямовуються до державного бюджету, на спеціальний фонд, і потім йдуть на виконання різних соціальних програм. Ми фінансуємо дуже великий, широкий спектр соціальних програм, але знову ж, ми державна установа, ми не можемо відійти від тих норм, які нам доручає Кабінет міністрів через Міністерство соціальної політики. От. Тому хочу сказати, що за ось цей 2016 рік, я сьогодні, готуючись до вашої передачі, привів уже аналіз, у нас вже, в принципі, цифри всі практично вже відомі. Ми понад 6 мільйонів гривень за коштів державного бюджету і фонду соціального захисту інвалідів були направлені на реалізацію державної політики на теренах нашої області. Понад 6 мільйонів. Хоча штрафних санкцій ми даємо до бюджету України близько 1 200 000 300 щороку. Ну, наприклад, Київ дає понад 40 мільйонів. От. А такі області, як Одеська, Львівська, Дніпропетровська, там також іде цифра в десятки мільйонів гривень. І ці кошти поступають на реалізацію державної політики щодо соціального захисту людей з інвалідністю. І хотів би сказати, що ми всі пишаємося минулим роком виступом наших паралімпійців, так? Які зайняли третє місце в світі. Поступилися тільки двом країнам. І ми про це всі говоримо. В чому секрет їх успіху? В тому числі фінансування за рахунок коштів Фонду соціального захисту інвалідів. І Валерій Сушкевич, коли ми в Києві збирались на 25-річчя, було нашому фонду соціального захисту інвалідів, він просив передати в регіонах, на місцях, через засоби масової інформації, спасибі вам за це, ще є можливість, що саме завдяки коштам фонду, наряду з іншими коштами, наші паралімпійці змогли гідно підготуватися, були забезпечені всім необхідним, щоб підготуватися, щоб була форма одягу, щоб був переїзд, проживання, ну і все таке інше. І була висловлена нам велика подяка. І були також представники, призери Олімпійських ігор, які також наш подякували всім працівникам відділень Фонду соціального захисту інвалідів. І тому, коли хтось говорить, що фонд не потрібен, ну це людина, яка недолуга, не хоче вникати в цю проблему, чи просто, аби десь попіаритись. Прийдіть, ми відкриті до співпраці. Абсолютно моїм кредом є це відкритість, прозорість, зрозумілість. У нас одним із направлень є це фінансування програми щодо створення та збереження робочих місць для осіб з інвалідністю. От. І тому, коли підприємство громадських організацій інвалідів звертається до нас з проханням надати цю фінансову підтримку, з нашої сторони і з моєї особисто завжди є тільки підтримка. Але є маленький нюанс. Остаточне рішення приймається комісію відповідною, робочу групу при Міністерстві соціальної політики і фінансується через центральний апарат Фонду соціального захисту інвалідів. Ми думаємо, що період реформи, яку ми говоримо на місцях, деякі повноваження будуть розширені, в тому числі і наших відділень, коли ми зможемо кошти, які ми збираємо тут, без інших якихось формальностей за рахунок роботи з громадськістю концентрувати і використовувати тут на місці. Це буде більш оперативніше і більш конкретніше. Ну, залучаєте ви меценатів? Допомагають вони вам? Меценатів. Ось ми державна установа. От яка проблема, з якою мені прийшлось, з першого дня зіткнутися, це ті умови, які працюють працівники нашого відділення фонду. На жаль, те приміщення, де ми працюємо, вже декілька років воно не має центрального опалення.
комп'ютерна техніка досить застаріла, по 10 років. На це гроші не виділяються. От, на ці гроші, ви знаєте, за останніми подіями в державі була відповідна постанова Кабінету міністрів, коштів на ці видатки немає. І тому в цих умовах, коли немає центрального опалення, коли застаріла оргтехніка, техніка, а ми працюємо тільки з програмами, з ліцензіонними програмами Міністерства соціальної політики, тому що, ну ви самі розумієте, сучасний, то дуже багато є нюансів. І я звертався листами до меценатів, до депутатів різного рівня. Я не хочу називати прізвища, але скажу там, із 20 звернень відгукнулися два депутата і одне підприємство. А до підприємств ми послали десь близько 30 звернень. Тому ось і все. Я просто не хочу... чекаєте? Ні, ну чекати треба розраховувати на себе і жити в тих умовах, які є. Я людина, яка і вчу своїх підлеглих, і своїх колег, що ніколи не треба нациклюватись на цих проблемах. Це не проблема, це можливість реалізувати себе. Завжди можна знайти вихід, і завжди бути кращими. Інше, що мене дивує, це те, що коли от є новий указ президента України, я хотів би його оголосити зараз, новий абсолютно для громадськості, тих, хто зараз нас дивиться і слухає. Указ президента України номер 553 від 13.12.16 року. Це абсолютно новий указ президента про заходи, спрямовані на забезпечення додержання прав осіб з інвалідністю. І тут то, що ми з вами говоримо, що це задача не тільки Міністерства соціальної політики, тут є конкретне завдання Кабінету міністрів України. Що необхідно зробити? Необхідно для державних обласних державних адміністрацій, що необхідно зробити. От. Тут конкретно сказано, що необхідно зробити і іншим органам державної влади. Тобто все розписано щодо виконання конвенції, яку підписала ратифікувала держава для осіб з інвалідністю. Але вчора до мене підходять три чоловіка, два ветерана, один учасник АТО, ветеран Збройних сил, і говорять, ну такі речі, але я маю про це сказати. Є у нас Українське товариство мисливців та рибалок, УТМР, от, яке є громадська організація, але діє на теренах області нашої, багато їхніх мисливських господарств. І кажуть, що з 2017 року прийняли рішення на своєму зібранні, щоб ліквідувати всі пільги для всіх інвалідів, для всіх ветеранів, і залишити тільки деякі там пільги, які стосуються пенсіонерів і які заслужені працівники УТМР. Але ситуація така. Коли я запитав одного із працівників, чому так сталося, ну а що, ну ми не виживемо, 3200 мінімальна заробітна плата з наступного року. Я говорю, так інвалід же ж не буде більше отримувати пенсію від того. Мисливство і рибальство для інваліда – це не добича, це елемент реабілітації, це елемент досугу. І коли їм кажуть, що платити на рівні з іншим тільки 500 гривень, думайте, членських внесків, ну, мені здається, це абсолютно непродумано, некомпетентно. Каже, ну там є інваліди. Одне діло інваліди без руки, без ноги. Вибачайте мене. А є люди ще, які не чуючі, люди, які слабим зором, вони також хочуть порибалити. Зараз всі ставки у нас все в оренді. Зараз 100-150 гривень, щоб половити рибу. Якщо людина хоче на ставку УТМР половити рибу, чи піти з рушницею, поспілкуватися з товаришем, я сам пам'ятаю, коли після війни, да не хочеться стріляти, хочеться спілкування, хочеться побути наодинці, десь розвіятись, розумієте? А тут... І вони кажуть, ну це ж ми громадська організація, нам ніхто не указ. Вибачте, а на яких землях ви своє господарство тримаєте? Інше питання, чому дичини абсолютно немає? Куди ці кошти йдуть? На золоті полювання? Так, є ліцензії відповідні, які можна власні може за це заплатити. Там шукайте резерви для своїх заробітних плат, а не за рахунок найбільш людей, які потребують. Тобто воїн АТО, ветеран, він не має абсолютно ніякої преференції. І я вважаю, що абсолютно, коли це засідання їхнє було, воно було непродумане. І я хочу звернутися до депутатів обласної ради, і депутатів різних рівнів, коли не дають в оренду угіддя для цієї громадських організацій, обов'язково має бути прописано щодо забезпечення пільгових категорій преференцій в цьому питанні. Це дуже важливо. Також мене вразило, можна багато говорити про недоліки, але я хотів би сказати ще такий момент. От є у нас шпиталь військовий на території області. От, з недавнього часу вже не обслуговує інвалідів війни, інвалідів армії 3-ї групи.
тільки для ветеранів. Чому, питається? Якщо людина з інвалідністю прослужив, але не став ветераном, прослужив 20 років в Збройних силах, 22-23, але не став ветераном, невже він не має права і можливості лікуватися в цьому відповідному спеціальному закладі, де люди-професіонали можуть надати відповідну медичну кваліфіковану допомогу. І вони готові. Але, каже, є така вказівка зверху, від міністерства. Мені вважається, знову це рішення приймалося без урахування тих потреб і можливості ні регіону, ні тих моментів, які є у нас. Тобто, саме робота державних органів виконавчої влади, всіх структур державних з громадськістю, воно оголює нерв наших можливостей і тим, над чим необхідно працювати. І тому я абсолютно оптиміст і вважаю, що правильно, що було створено зараз уповноважений, така посада уповноваженого з прав людей з інвалідністю при Кабінеті міністрів України. От. Є уповноважений з прав людей з інвалідністю при президентів України. І тому мені думається, що ці люди, вони досить цікаві, досить авторитетні. І тому я думаю, що це допоможе і нашій роботі. Я планую цих авторитетних людей, от є уряд, призначивши своєї уповноваженої з питань прав людей з інвалідністю Раїсу Панасюк. Це дуже відома громадська активістка. І приймається проблеми, професійно приймається проблеми людей з інвалідністю. І я думаю, що я запрошу неї на наше перше зібрання у 2017 році. Ось так ось в цьому газеті «Благовіст» ми можемо прочитати, що уряд ініціює внесення змін до закону про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. Те, що ми з вами говорили. Я хотів би сказати, що дуже толкове, на мою думку, і правильне було звернення президента України з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю. Тут також поставлене завдання нашим органам державної виконавчої влади щодо створення належних і рівних умов для людей, які цього потребують. Важливе питання діяльності нашого фонду і в цілому громадськості в питаннях роботи з інвалідністю – те, що у нас стало багато нових інвалідів. На жаль, події на сході України, вони оголили і ряд проблем, які існують, що треба закони змінювати, і ось про що ми говоримо, і про те, що треба неформально підходити до реабілітації воїнів АТО, і не тільки інвалідів. Хочу сказати, що в бюджеті 2017 року виділено, вже бюджет, ви знаєте, затверджений президентом, він вже опублікований в центральних виданнях офіційних на діяльність фонду соціального захисту інвалідів 1,4 мільярда гривень. Це з рахуванням протезної галузі, яка зараз входить в підпорядкування нашого фонду соціального захисту інвалідів. Це теж дуже великий об'єм роботи протезування, ви знаєте, щоб воно було цивілізованим, щоб воно було сучасним, щоб люди, які постраждали на війні, вони могли себе реалізувати в соціумі, в цивільному житті. От. Тому я вдячний тим соціальним партнерам, з якими ми працюємо. Я вдячний громадським активістам за те, що маю постійну підтримку з їх боку. Як коли ми організовували, проводили урочисті заходи, це не свято, це були урочистості. З нагоди Міжнародного дня інвалідів були представники органів державної виконавчої влади міста Житомира. І велике їм спасибі за те, що вони допомогли і підтримали і на наші звернення. В принципі, якщо ці звернення вони продумані і правомічні, то вони отримують і підтримку. Я думаю, що ми будемо в 2017 році завдяки ось цій координаційній раді, в тому числі, яка створена і буде активно працювати при обласному відділенні фонду соціального захисту інвалідів, зробимо новий імпульс в цій роботі. Я в цьому переконаний, тому що я знаю цих людей, з якими ми працюємо. Я хотів би сказати, що в мене була вакансія заступника директора, було багато пропозицій. Я над цим думав, радився і з громадськими активістами, і зараз ту людину, яка має великий досвід і громадської роботи, і державної роботи в цьому напрямку, депутат Богуцької районної ради, я цю людину також запросив. І Денисенко Тетяна Дмитрівна, вона буде працювати моїм заступником, вона вже погоджена кандидатура з нашим центральним апаратом, з дирекцією фонду. І вона дуже відома людина серед підприємств, громадських організацій, осіб з інвалідністю. Я думаю, вона мені допоможе в реалізації цих планів. Пане Ярославе, у нас залишилося 30 секунд. Є можливість привітати своїх друзів, колег,
з наступаючим 2017 роком. Спасибі велике. Перед тим, ніж привітати, я хотів би все ж таки сказати одну ремарку. Перш ніж кидати петарди і зривпакети, подумайте про тих хлопців, які повернулися з війни. Так. Про тих переселенців, які чули і бачили, і яке це велике горе. Я особисто, пройшло після тієї війни, де я був, вже пройшло понад 10 років, я не можу спокійно на це реагувати. Тому я дуже прошу. По-перше, це заборонено міськвиконкомом з 2014 року. І не на часі сьогодні. Воно зараз абсолютно не на часі. Якщо у вас є ця лишня копійка, пожертвуйте для наших хлопців, які зараз знаходяться в зоні АТО. Шановні земляки, шановні дорогі друзі, я хотів би безумовно побажати всім нам це миру, хотів би побажати терпимості. Я людина оптиміст і все ж таки вірю, що все в нас буде і має бути гаразд. Я хотів би, щоб ми не були один одним ворогами, щоб ми бачили в людині краще і ці кращі якості розвивали. Я хотів би побажати, щоб добробут українців став набагато кращим. Я хотів би побажати, щоб ми нарешті могли в 17-му році вільно подорожувати Європою і у всьому світі. І на це були відповідні кошти. Я хотів би побажати, щоб якщо є необхідність полікуватися, то людина має прийти в заклад охорони здоров'я і отримати необхідну допомогу. Тобто миру, злагоди, спокою, добробуту всім. І я вірю, що все буде добре. Спасибі вам. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч. Також вас вітаю з наступаючим Новим роком. І що все те, що ви задумали, у вас здійснилося. Спасибі вам велике. Спасибі велике. Спасибі. Дякую. Сьогодні у нас в гостях був головний отаман Житомирського округу міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке», директор Житомирського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів, член гуманітарної ради при Житомирській обласній державній адміністрації, голова комісії з питань соціального захисту інвалідів, ветеранів та пенсіонерів Ярослав Возний. Це була програма «Громадська рада. Бережіть себе та тих, хто поряд з вами». До побачення.